Доброго ранку. У нас насправді зараз о 10-й годині відбувається теж акція біля стін обласної державної адміністрації. Ми підтримуємо акції, які відбуваються в Києві. У нас одностайна позиція всіх мерів-свободівців, тобто Сергія Надова, Олександра Семчишина, що сьогодні ніяких переглядів законів не потрібно, ні закону про українську мову, ні закону про перехід на українську мову викладання в школах. Тобто вважаємо, що сьогодні такі питання, які вкидуються представниками «Слуг народу», воно не додає нам єдності, і тому сьогодні і той закон, який є про українську мову, він не є ідеальний, але він дозволяє розвивати українську пісню, українську книгу, українську мову, українське кіно. І це є дуже важливо, щоб підтримати ці початки, ці хороші початки, які зараз є. Особливо мені подобається українське кіно, коли Пилип Іллєнко очолював, дуже багато хороших українських фільмів. І всі ми побачили, що насправді українське кіно у нас є. Тому місто категорично проти, всі депутати всіх незалежності фракцій, депутати обласної ради. Сьогодні достатньо така потужна акція відбудеться у підтримку саме акції, які є в місті Києві. Ну і маємо вже певну перемогу, бачимо, що заявляють, що закон не будуть розглядати. Тому це певний тиск вулиці, це дуже важливо, що в таких обставинах, все-таки, коли ми спільно і на місцях, і в Києві тиснемо, все-таки вдається добиватися і десь розколювати навіть представників монобільшості. Хочу сказати, що я очолюю Асоціацію міст України в Івано-Франківській області. Ми час від часу з народними депутатами говоримо, спілкуємося. І хочу сказати, мені було приємно, що більшість депутатів, у нас переважна більшість, як в інших регіонах, є «Слуг народу», але вони теж підтримали, що вони за цей законопроект голосувати не будуть. Це теж одна з причин того тиску, якого доброго тиску на місцях, який дає свій результат. Пане Руслане, а на вашу думку, які ж були передумови для того, аби взагалі такий законопроєкт з'явився і постав, можливо, постане, так? Тому що зараз, ну, є різні точки зору. Хтось каже, що його не будуть виносити до сесійної зали, хтось навпаки каже, що, можливо, винесуть. Ось Микита Потураєв напередодні навпаки наполягав, що це треба винести до сесійної зали, поставити крапку в цьому питанні. Сьогодні, до речі, спілкувалися з Оксаною Савчук, народною депутаткою, представницею так Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З нею говорили і про загрози, так що в разі ухвалення там шалені гроші можна буде втратити, та й підготовка до навчального процесу може бути зірваною. Тому давайте передусім з'ясуємо вашу позицію стосовно витоків і можливості ось внесення таких законопроєктів. Адже ми знаємо і те, що позиція Бужанського тут зрозуміла, знаємо позицію Дмитра Разумкова, свого часу і президент висловлювався щодо ретельного аналізу так закону про мову. Тобто тут, умовно кажучи, ґрунт для проростання ось таких ідей, він вже ж був сформований? Ну, однозначно, ми проводили ще акції до внесення законопроекту. У нас було 3 тижні тому достатньо потужне таке віче у місті Франківську, адже лунали з боку президента, з боку голови Верховної Ради заяви про те, що треба переглядати закон про мову. Тому нас це турбує, тому що окрім цього законопроекту може бути і законопроект. І крім того, ми бачимо конституційне подання ряду депутатів ОПЗЖ. А я був тим депутатом, ну, звісно, що Ірина Фаріон була основною, але підписався якраз подання Конституційного суду, коли відміняли закон Колісниченка-Ківалова. І все-таки через 2 роки нам вдалося відмінити цей закон в Конституційному суді. Тому дуже тривожно. Дуже тривожно, що сьогодні центральна влада хоче сподобатися Москві. І я десь порівнюю теперішню «Слуг народу» з партією регіонів. Адже в партії регіонів були такі одіозні фігури, як там Колісніченко, як інші. А сьогодні в «Слузі народу» є такі ж самі одіозні промосковські фігури, як Бужанський. Тобто нічого не змінюється в принципі в політиці. Можливо, це оновлена партія регіонів, але вона направду сьогодні є такою, якою вона є. І тому дуже важливо тиснути особливо в наших регіонах, щоб ці законопроекти навіть не вносилися в Верховну Раду. І тут дуже важливо єдність нас всіх, виходити на вулиці, робити акції на місцях. Тому що сьогодні влада боїться саме акції на місцях і в Києві. Коли це буде організовано, це буде достатньо потужно, це
також і виліться в якісь зміни електоральні. Тобто, коли люди розуміють, що ну те, що обіцяли на виборах до парламенту, до президента, воно не відповідає тому, що очікували. Тому тут однозначна позиція, і ви такі ми розуміємо. Це спроба сподобатися Москві, спроба десь підіграти Москві, якісь таємні домовленості, і ми хочемо, щоб все-таки сьогодні політика відбувалася чесно, прозоро і не було таких зазіхань на українську мову, бо мова – це зброя, якою ми сьогодні боремося, в тому числі проти ворога. Пане Руслане, у мене до вас буде також два питання коротенькі. Перше, зокрема, наші експерти в етері каналу зазначали, що це був такий своєрідний політичний хід, хід на випередження саме перед місцевими виборами. Тому що Бужанський вибирається до на пост дніпропетровського мера і саме планує, точніше. І саме для цього, щоб набити собі, скажімо так, російськомовний електорат і було заплановано от вносити такі законопроєкти. Як гадаєте, чи дійсно це так, чи ні? Ваша думка? Ну, я думаю, що частково так, але даруйте, якщо б не було позиції президента і голови Верховної Ради, можливо, це була б як місцева ініціатива. Але насправді це виглядає як спланована політика. Тобто ми бачимо такі речі, там відведення військ, там давайте воду пустимо в Крим, українська мова. Тобто ми бачимо, що деякі речі, які ну, таке враження, що є темник, які виконуються для того, щоб сподобатися Москві. Тому це є дуже небезпечно. Те, що Бужанський хоче використати чи інший політик, це на свою користь, ну, на жаль. Я хочу відразу сказати, що використання таких тем, ну, воно розколює суспільство. Тут максимально треба протегувати українській мові. Тобто ніхто не говорить, що сьогодні мови національних меншин десь притісняються, чи в Франківську, чи в іншому регіоні. Але позиція має бути чітка. Єдиною державною мовою це є українська. І ми настільки переслідували українську мову і в 19-му, і в 20-му столітті, що сьогодні ми повинні робити можливості для того, щоб українська мова була в ефірі, в музиці, в кіно. Ну, і іншому. Тому тут нікого, ми не говоримо про утіснення когось, а ми говоримо про захист рідної мови. Хоча це дурниця в країні, яка називається Україна, захищати рідну українську мову. Угу. Пане Руслане, ну ось коли постають в суспільстві обговорення тих чи інших питань, надзвичайно важливих для держави, або ж коли навпаки йде натиск, тиск на деякі надзвичайно важливі моменти, погодьтеся, одразу реагують українці і за кордоном. І це як ще одне свідчення того, що те чи інше питання має надважливе значення. Я до чого веду? До того, що Світовий конгрес українців напередодні виступив проти цього законопроєкту. Зараз хочу процитувати. Йдеться це в заяві організації. Саме мова єднає український світ і сприяє вихованню нових поколінь свідомих українців. Як в Україні, так і в діаспорі. Світовий конгрес українців категорично засуджує будь-які спроби послаблення позиції української як єдиної державної мови та виступає проти політизації мовного питання. Чи погоджуєтеся, що дійсно українці за кордоном, коли є від них реакція, то це свідчення того, що питання надзвичайно важливе? Ну, звісно, важливо. Трошки знаю діаспору, що ну, приналежний до організації Пласт, знаю, як переживають українці за кордоном. Те, що відбувається в Україні, якщо українці там, за кордоном, не асимілювалися і, скажімо, тримають українську мову в англомовному чи іншомовному середовищі, то прикро говорити про те, що ми мусимо захищати в українській державі. Так? І іноді ми можемо взяти великий приклад, як можна зберігати українську мову в такому непростому середовищі в інших країнах. Тому сьогодні повністю підтримую заяву наших закордонних українців. Вважаю, що дуже важливо, щоб сьогодні саме українство трималося і єдності, і щоб ми підтримували в цей непростий час. Мова ж не тільки про українську мову. Зараз іде наступ на місцеве самоврядування, іде наступ на Збройні Сили України. Тобто десь ми бачимо ці відводи, вони достатньо так погано впливають на наші частини, тому що ну, не розуміють, куди ми рухаємося. Тому це дуже важливо, щоб саме зараз триматися разом і відстоювати право українців на свою українську мову, українську ідентичність, українські цінності. А я вважаю, що насправді сьогодні така лагідна українізація дуже корисна Україні.
Так, і є важлива новина. Хочу озвучити перед тим, як продовжимо обговорення. Саме Комітет Верховної Ради з питань фінансів рекомендував призначити Кирила Шевченка головою Національного банку України. Така є також не менш важлива новина, я думаю, для України. І, пане Руслане, ще до вас таке буде питання. Є така думка саме Сергія Замідри, це заступник голови Всеукраїнської асоціації громад. От хочу прочитати, це також стосується мовного питання, і отримати вашу відповідь. Дивіться, він пише, цитую, «Важлива перемога 15 липня, зняття з розгляду Верховній Раді 16 липня законопроєкту про мову. Цей законопроєкт швидко було внесено до розгляду на дату надважливих для всіх громад змін до Виборчого кодексу України. Саме такими методами нас намагаються відволікти від захисту прав депутатів громад на самовисування. Дякую всім депутатам, які стали на захист української мови, та прошу врахувати наявні маніпуляції». Як гадаєте, чи от погоджуєтеся з думкою частково, чи ні? І чи дійсно могло так статися, що таким законопроєктом намагалися відволікти від саме змін до Виборчого кодексу? Частково погоджуюся, тому що дійсно ми бачимо, що які важливі законопроекти йдуть і про райони, і про Виборчий кодекс. І тому тут позиція дуже категорична наша, це те, що не можна там 10 тисяч виборців і партійні вибори робити. Тобто це майже всі громади попадають, ну, об'єднані територіальні підпартійні списки. Все-таки має бути розумна межа, коли люди можуть і самовисуванцям висовуватися. Я розумію, що це не стосується обласних центрів чи великих міст. Ну, але якщо це невеличкі ОТГ, де 10 тисяч виборців, там робити, ну, якби партійні вибори, ну, я вважаю, що сьогодні це недоцільно. Також питання застави, як ви Оксані Савчук, яка внесла, все-таки воно пройшло, що і надіюся, ці правки пройдуть, що зменшена буде застава, але вважаю, що сьогодні там величезні застави, це навіть антиконституційно, тому що це є спроби зазіхнути на право людини обиратися, тому не можна вимірювати питання обрання тим, чи ти маєш гроші, чи ти не маєш. Ти маєш право, ну, був кандидувати на ту чи іншу посаду. І це є теж важливо. Тому таких нюансів, новел насправді є дуже багато. Руслан Марцинкий, міський голова Івано-Франківська, був з нами на зв'язку. Ми ж будемо рухатися далі.